гріх жорстокий і ранить жорстоко. Через наше свідоме і добровільне так, через нашу свідому і добровільну згоду, зло входить у наш простір і час. Спотворюючи нашу дійсність, жорстоко ранить. Жорстоко заставляє кровоточити наше серце. І нам болить. Зранена гріхом людина постійно намагається втекти від болю, сховатись, компенсувати завданий їй злом біль. Починається процес жорстокого, постійного самоутвердження, пошук постійного самозахисту. Зло ранить, зло болить. Болить у самій глибині людського серця. Деколи, спричинюючи потужні гематоми у сфері людської свободи, у сфері людської волі та людської свідомості. Деколи, атрофуючи саму здатність людини відчувати життя, відчувати його вповні, усі його смаки та бачити красу усієї його строкатості. Зло ранить. Усі ми з вами потребуємо зцілення Божим милосердям. У тайній сповіді, коли ми добровільно та свідомо приймаємо на себе відповідальність за вчинене, стаємо більш зрілими, стаємо більш духовно дорослими. У тайній сповіді Господь простягає свою зціляючу руку до глибини нашого серця, щоб доторкнутись і зцілити усі можливі кровотечі, щоб загоїти, щоб дарувати нове життя, щоб ми могли розпочати новий шлях, шлях в обійми люблячого Отця. Усі ми потребуємо зцілення Його милосердям. Доволі часто забуваємо про своє покликання, про покликання бути щасливими, про покликання ділитися щастям з іншими, теж зраненими злом людьми. Забуваємо про те, що наше зцілення може стати зціленням для тих, хто є поруч із нами. Гріх ранить. Зло болить у людському серці. І тільки Господь дарує повноту життя. Тільки Господь здатний торкнутись і зцілити, простягнути свою руку і підняти нас до нової пригоди. До пригоди любові. А ти, свідомий того, що потребуєш зцілення Божим милосердям, –